Традиційно зустріч з журналістами головний поліцейський Покровської оперзони Юрій Гречишкін розпочинає з невеличкого звіту про досягнення місцевих правоохоронців. Так, за минулий рік до них звернулося майже 17 тисяч громадян, що удвічі більше від 2016 року. У той же час минулий рік став рекордним по кількості вбивств та нанесення тяжких тілесних ушкоджень, які потягли за собою загибель людини. В цьому році у нас було завершено 9 убийств. Ну, благодаря слаженной работе сотрудников криминальной полиции и сотрудников следственного подразделения, все убийства, которые зарегистрированы в этом году, они все раскрыты. Неабиякою підмогою для наших правоохоронців стало і впровадження системи відеоспостереження. Зараз у Покровську працюють 10 відеокамер, які здебільшого розташовані на головних автомагістралях міста. І завдяки їх роботі вже вдалося розкрити десятки злочинів. Благодаря этим камерам установлено 35 автомобилей, которые часть из них находилась в розыске, часть, которая ехала, передвигалась на номерах, которые были в базу, также номера, эти автомобильные номера были вбиты в базу угон. То есть мы результаты видим. У наступному році практику використання розумних камер продовжуватимуть. Планується встановити ще 10 таких пристроїв. Фінансувати їх придбання та встановлення будуть з міського бюджету за програмою «Правопорядок». Проте конкретну потрібну на це суму Юрій Анатолійович не назвав. Але натякнув, що цього разу їх будуть ставити не на дорогах міста, а у багатолюдних місцях. Если мы первую партию камер устанавливали, это въезд и выезд из города Покровска, это именно улица Захисників Украины, ну, непосредственно, правильно вы сказали, те автонаправления, где больше идет движение автотранспорта. Эти камеры мы уже будем устанавливать в местах, где много, ну, большого скопления граждан. Нещодавно уважні городяни помітили у Покровську чорну Тойоту Камрі з поліцейським держномером. Звісно, ми поцікавилися, чи це не та, що міська рада подарувала обласному управлінню поліції до професійного свята. Не секрет, Тойота є чорна Камрі 3100 номер, ну що, ну правда чи ні? Ну є, я на ній їжу, як ви думаєте, це правда чи? Ні, це не та, то, що дарили. Та, яку дарили, це теж Тойота Камрі, яку передали в город Покровськ. Автомобіль 2011 року, теж в хорошому стані, я на ньому зараз їжу, нічого страшного. 3 роки тому українська міліція почала носити гучну та багатообіцяючу назву «Поліція». Ряд відділів та структур пройшли реорганізацію та перетестацію. Але, по суті, за цей час нічого не змінилося. Напередодні Великих свят поліцейські екіпажі займають улюблені раніше даїшниками місця та починають зупиняти усіх без винятку водіїв, особливо далекобійників. Давайте ми тоді вместе поїдемо і спросимо у них, чому саме фури. Тому те, що стоять, працюють, це тому, що ми знаємо, це направлення і Мирнограда, і Доброполя. Якщо у нас зі сторони йде Донецька, зі сторони Селидова, у нас стоїть блокпост стаціонарний, де постійно все перевіряється, правильно? І то у нас зі сторони Дніпропетровська блокпост. То зі сторони ми знаємо, що Доброполя і Мирнограда у нас відсутствує там. Там виставляється наряд, який також проводить ту роботу, яка проводиться на стаціонарний блокпост. Остановка і перевірка транспортних средств. Поцікавилися ми тим, як просувається справа, у якій був замішаний водій Юрія Гречишкіна Сергій Сердюк. По нему принято решение по данному делу в связи с отсутствием состава преступления закрытие данного производства. Все, что вам могу сказать. Остальное, то, что проведена служебная проверка, понес дисциплинарное взыскание, тут тоже никакой тайны нет. То есть он восстановлен должность? Да, он восстановлен, все проведена полностью служебная проверка по решениям. Почему? Потому что было принято решение областной прокуратурой, следственным отделом, областной прокуратурой, где была в рамках этого уголовного производства, полностью рассмотрены все факты, которые указывались. По результатам проведенной следственной проверки дело было принято решение о закрытии данного уголовного производства. Нагадаю, Сергій Сердюк – особистий водій начальника покровських правоохоронців. Підозрювався у викраденні автомобіля мешканця Роденського. На час службового розслідування його та самого Юрія Гречишкіна було відсторонено від виконання службових обов'язків.